Пісня 22 Екторова Гибель. Трояни втікали, мов тії Олені. І під утирали, і пили жажденні, на стіни склонившись, тим часом ахеї щитами покрившись, до стін підбігали. А Ектор розстався з плутаний марою, коло іліону та скейської брами. Тоді до Пілігенка Аполлон промовив: Що ти, пільєнку, мене доганяєш? Безсмертного смертний? Чи досі не знаєш, що я Бог безсмертний, що так ти лютуєш? Покинув троянів, з тобою. Вони вже у місті, а ти тут ганяєш. На мене не вб'єш ти, бо я не смертельний. До його зітхнувши, Ахілло, промовив Звів ти мене, Боже, зі всіх найхитріший, заманув від міста, а ще б їх немало зуби заціпило, за ким би сховались. Одняв ти од мене велику славу, дав їм порятунок без жадного страху. Я б тобі одячив». Якби можна було, мовив і проворно полетів до міста, мов кінь у таліжці на кінному гоні, летить до границі, стелючись по полю. То так і Ахілло повертав ногами. Прям та я первий очима побачив, що він через поле пробігав блискучий, мов зоря осіння, що темної ночі одна між зорями променями сяє, і Псоморіона до лютий зоветься. Зі всіх найясніша, но лихо віщує, І людям тяжкую гарячку приносить, так і мідь на грудях сяла у Ахілла. Старий зажурився, за голову взявся, і, руки піднявши, голосив він тяжко, І звав свого сина, но син його мовчки стояв коло брами і ждав на Ахілла. Тогді старий мовив, руки простягнувши, не жди його, сину, Екторе мій милий, один без дружини, щоб тебе, мій сину, не вбив Пілієнко, бо він хоробріший. А коли б безсмертні його так любили, як я його люблю, давно б його їли шуляки й собаки. І я б не мав туги. Забрав він немало синів моїх рідних. Одних погубив він, а других попродав. А тебе іще двох не можу побачить, сина Лікаона і сина Полідора, що мені лавто якрасна породила, коли вони живі, золотом та міддю викупити можем, бо є в нас доволі. І Альт за дочкою передав немало, коли ж його вбито, посланок не виду, тої мені туга і матері туга, а ще б тая туга була б невелика, щоб тебе лиш тільки не згубив, Ахілло, іди, сину, в місто. Порятуй, мій сину, троян та троянок, не давай пільєнку великої слави, не гинь, милий сину, хоч мене, мій сину, пожалій старого, Мене й так кроненко на старості віку карою карає, дає мені бачить синів перебитих, дочок у неволі, Тереми в розвалах і дітей маленьких, об землю побитих на лютій бійці, А не вісток милих в руках у ахеїв. Та й мене самого розірвуть собаки на самім порозі, як мене, хто міддю холодною вдарить, з мене душу виб'є. Згодував собак я у своїх будинках, тепер вони крові моєї нап'ються, і серцем не раді ляжуть на порозі. Добре молодому і убитому бути, в його все хороше, хоч він і убитий. Но коли собаки соромом соромлять, і голову сиву, і бороду сиву, то більшої ганьби для людей немає. Мовив і став рвати на собі волосся обома руками, но Ектор не слухав. Заплакала й мати на другому боці, пазуху розкрила, на грудь показала і, плачучи, тяжко, до його казала Екторе, мій сину, хоч мене пожалуй, а я ж се груддю плач твій одіймала, хоч її пожалуй, не жди за стіною того чоловіка. Не стій одиноким. Як він тебе згубить, ні я тебе, сину, паросточку милий, більше не оплачу, ані твоя жінка, тебе там далеко, в аргейському стані їстимуть собаки. Так вони до сина свого голосили, так його молили, но Ектор не слухав аж дав на Ахілла, що летів до його, мов дракон печерний, наївшися їді, Жде на чоловіка. І жовч по нім ходить, і він із пещери страшно виглядає, так і Ектор Сильний стояв під стіною, обпершися щитом на круглую башту. Тільки воздихав він і до себе мовив Лихо моє тяжке, піду я в ворота, полідамант первий стане попрікати, бо він казав вести троянду ільйону в тую ніч пропащу, як ахіл піднявся. Но я не послухав, хоч і лучше було. Тепер мені люду, стільки погубивши стедної троянів і славних троянок. Про мене й послідній буде говорити. Погубив народ наш Ектор Необачний. Так будуть казати. Лучше ж мені буде, побивши Ахілла до міста вернуться або коло міста згинути самому. Положу я щит свій та мідяний шолом, ратище зіпру я на стіну високу. Сам піду назустріч славному Ахіллу. Обіцяю дати Елену із скарби, які Олександр перевіз до Трої, за які її бійка у нас розпочалась дати Атрієнкам, а Ахеям дати всього половину, що лиш місто має, та ще й троянам скажу присягнути, щоби не таїлись, а всім поділились, що лиш дорогого наше місто має. Но що моя думка думає про теє? Не піду ні за що. він не пожаліє, він мене не вважить. Уб'є безоружжя, уб'є, як ту бабу, коли зброю скину. Не нам розмовляти з каменя та з дуба, як там розмовляють хлопці та дівчата. Хлопці та дівчата можуть розмовляти, а нам треба битись, щоб живо побачить, кого олімпійський славою дарує. Тим часом Ахілло до його зближався, рівний до енвала, у шоломі яснім, ратище пілійське на плечі лежало. І мідь кругом його блискавкою сяла, вогнем на пожарі, сонцем на восході. І актор поглянув і взяв його острах, І став він од брами в поле утікати, І став Пілієнко його доганяти, Як горовий сокіл, бистріша я птаха, стане доганяти тихую голубку. Вона в'ється бідна, а той поза нею з криком підлітає, Селиться піняти. Отак і Ахілло за Ектором гнався, а той під стіною повертав ногами. Минули і гору і смокву вітристу, а все під стіною дорогою бігли, ба вже проминули і тії джерела, що поять водою скамандрові стоки, і одно з джерелів дає теплу воду, і з його йде пара, як дим на пожарі, а друге їй літом дає таку воду, що, як сніг холодна або крига льоду. Коло тих джерелів стояли й корита, кам'яні, хороші, що в них прали шмати, троянські жони та славні дівчата іще до приходу ахейського війська, і те проминули як один, так другий. Утікав хоробрий, но гнав хоробріший, бо йшло не за дари, не за тою шкуру, що людям дається на скорії ноги, а йшло у них діло за Ектора душу як бистрі коні над гону живо пробігають і їм надгорода, вбитого триніжка або його жінка, отак вони тричі прямове місто кругом оббігали боги дивились. І сам батько Божий почав говорити Се я добре бачу, що ектора мого гонять під стіною. І жаль мені того, що не раз для мене воловії стегна палив, і наїдії, і палив, бувало, у городі верхнім, тепер кругом міста, став його гонити скоро хідахло. Тепер ви безсмертні та є розсудіте, чи його смерті ще нам рятувати, чи дати Ахіллу його погубити? Аж йому сказала сивока Паллада. Та що ж бо ти кажеш, батьку чорнохмарий? Йому вже здавна судилося вмерти, а ти його хочеш рятувати від смерті. Рятуй, но ми, другі, не хочемо того. Аж дій чорнохмарий до неї промовив Не бійсь, третогеню, бо є ненаумисне, проте я говорю, даю тобі волю, і, як сама знаєш, роби, не спиняйся. І збудив палладу, і так нетерплячу, і вона погналась з вишини Олімпу. Тим часом Ахілло за ектором гнався, як пес із берлоги Оленя пігнавши, Гонить чагарями крутими ярами. І хоч воно, бідне, в корчах присідає, так пес його слідить, аж поки не знайде. Отак от Пільєнка Ектор і ховався, Скільки раз не рвався до воріт дарданських, щоб там коло башти високої стати, Щоб його стрілами з башти рятували, стільки раз ахілло збивав його в поле, а сам усе ближче до стіни держався. Якусь ніхто гонить, один не втече сам, другий не догонить. Отак і в них було, той не міг дігнати, а другі сховатись. Та як таке було Ектору загинуть, коли ще край його Аполлон з'явився і дав йому силу і кріпкі її ноги. Ахіл Лодовійська кивав головою, щоб воно не било Ектора стрілами, та первої слави в його не одняло. І коли в четверте до джерел побігли, підійняв дій батько шайки золотії. І на шайки кинув два жереби смертних, один на Ахілла для Ектора другий, взяв посередині, і Ектора Шайка в невид опустилась. Полон його кинув, а до Пілієнка спустилась паллада, стала коло його і живо сказала Тепер ми Ахілле принесем конечне, великою славу на судна Ахейські, неситому боєм Ектора згубивши, тепер йому годі од нас утікати. Йому не поможе і полон стосильний перед батьком дієм у ногах простершись. Стань же ти спочити, а я його зараз підведу самого битися з тобою. Мовила паллада, і зрадів Ахілло І став, похилившись, на ратище мідне. А та, пішла живо, Ектора дігнала стала діїв хвівом, по голосу й виду, і стала проворно до його казати. Гонить тебе, брате, скоро да хідахло. Без трими словами гонить коло міста. А лучше ми станем та будемо битись. Аж до неї мовив Ектор Шоломенний Ти ж мені миліший за всіх моїх братів, яких породили прям та якава. Но тепер тебе я ще більше шаную. Ти один поглянув на мене в недолі, і стіни покинув, другі не схотіли. Аж йому сказала Сивока Паллада. Братику. Просили мене на колінах і батько, і мати, і всі мої близькі, щоби я остався, так вони спожались. Но моє лише серце по тобі журилось. Тепер станем битись, нічого нам довше рати, що ховати. Тепер ми побачимо, чи поб Ахілло і нашою збрую понесе на судна, чи ми його згубим. Мовила паллада і пішла попереду. І тільки що близько обидва зійшлися, Первий став казати Ектор Шоломенний. Тепер я пільєнку не буду тікати. Три рази оббіг я прямове місто. І стати вагався. Тепер моє серце каже мені стати, чи вб'ю, чи загину. Ну давай пільєнку богів призовемо, нехай вони будуть свідками умови. Не буду я твого соромити тіла, коли дій позволить тебе побороти. Мені буде збруя, а тіло Ахеям. Глядиш і зо мною зроби так Ахілле. Аж до його грізно промовив Ахілло не каже противний мені про умову, бо в людей і левів присяги немає. Вівці з вовками не живуть у мирі, а вічно зломислять один на другого. Отак межи нами немає любові. Не буде й присяги, аж поки один з нас кров'ю не напоїть хижого ярія. Храбрися ж ти добре. Треба тобі бути лицарем хоробрим і ратишником смілим. Тепер не втечеш ти. Живо тебе мною паллада погубить, і ти поплатишся за тую дружину, що ти перерізав. І ратищем довгим розмахнув і кинув, і ектор заглянув, присів, нахилившись, І ратище мимо над ним пролетіло, у землю устрягло, і взяла паллада, і дала Ахілу, щоб ектор не бачив. І він до Пільєнка почав говорити Не всіли, Ахілле». Не відав ти долі, моєї оддія, хоч заньою й мовив, ти навмисне мовив грізними словами, щоб я налякався та сили позбувся. Но мене не в плечі ратищем удариш, вдариш мене в груди, як Бог тає судить. Но ти стережися і ратища мого, якби ж воно ціле в твоє тіло встрягло, була б тобі легша троянська я бійка, якби ти загинув, бо ти для них гибель. І ратищем довгим замахнув і кинув. І вдарив Пільєнка по круглому щиту. Но воно далеко скочило від щита. І ектор озлився, що ратище дарма, із рук полетіло, і його немає. І став сильно звати брата Дієвхвіва, ратище подати, но його не було. Тоді пізнав Ектор і став говорити Ага. То по мене боги смерть післали. Думав, що то брат мій до мене з'явився, аж він за стіною зрадила паллада. Тепер одна смерть лиш, рятунку немає. Знати, вже так мило, дію та стосилу, що мене, бувало, не раз рятували, а тепер до мене мара приступила. Но коли загину, так загину славно, і про моє діло знатимуть нащадки. І тільки промовив, і меч добув острий. Що висів із боку тяжкий та великий, і кинувся разом, мов орел небесний, кидається з хмари на чисте поле, Щоб ягня схопити або зайця вбити. Та кинувся Ектор, мечем замахнувшись, Скочив і Ахілло, і запалав гнівом, і щитом чудесним прикрив свої груди і потряс на собі шоломом блискучим, і по нім розвилась золотая грива, що іхвестом була на гребені звита. Як зоря вечірня, найкраща я в небі, в темну ніч сіяє, помаже зорями, так ще сяло в руці його правій. З ним він і зломислив на Ектора душу і оглядав тіло, де б його ударить, но в його все тіло було в тій збругі, що він добув з поля, побивши патрокла. Тільки там, де разом сходяться ключини, оставалось місце для душі пропаще. І в його ахілло ратищем і вдарив. І рати ще прямо встрягло йому в шию, но горла тяжкеє йому не пробило, Щоб міг перед смертю кілька слів сказати. І впав він на землю і мовив Ахілло Згубив ти патрокла, та ще жити ти здумав, ти вже й не боявся, як мене не було, а месник далеко за тебе сильніший Сидів коло суден, то я оставався. Тепер тебе вкриють птахи та собаки, а його ахеї як слід поховають. Аж до його мовив Ектор Шоломенний. Благаю, душею, тілом і батьками. Не дай мого тіла собакам соромить. Требуй, скільки хочеш, золота та міді дадуть тобі батько і є мати. Тільки моє тіло отдай їм додому, щоб могли трояни на вогні спалити. Аж до його грізно промовив Ахілло Не благай, собако, своїми батьками. Якби я мав силу, то я б твоє м'ясо порізане, їв би, так ти мені милий. Ні, собак, от тебе ніхто не отгонить. і нехай у десять, у двадцять раз стільки дарів мені зносять, та ще й обіцяють. Хай тебе самого прям, Дарданенко, на золото звісить, а все твоя мати того не оплаче, кого породила. Тебе будуть рвати птахи та собаки. Аж до його Ектор вмираючи мовив Знав я попереду. Що тебе не впрошу, був тебе в грудях залізнеє серце. Но колись за мене буде тобі кара, як на тебе встане парій за полоном, та тебе погубить у скейській брамі. І смерть його очі стала закривати, і душа із рани ішла до невида з плачем, що кидає молодість і силу, і йому Ахілло на одхід промовив Вмирай, не журися! Тогді я загину, коли дій захоче, та другі безсмертні. І Рати ще мідне із мертвого вирвав, і кинув далеко, і став обдирати кривавою збрую. Прийшли і Ахеї. Кожний дивувався його росту й виду і пробивав кажний його тіло біле, а другий підступить та ще й проговорить Ага, тепер ректор м'якшим і зробився, ніж коли на судна з вогнем поривався. Отак проговорить, та й тіло проколе. Аж бистри Ахілло, Ектора, обдерши, устав і проворно мовив до Ахеїв «Милі отамани та князі аргейські, коли боги дали й того погубити, що за всіх найбільше наробив нам лиха, так давайте вдарим на городські стіни. Так може, пізнаєм троянську думку, чи вони покинуть високе її місто, що Ектора вбило, чи будуть держатись? Та що моє серце думає про теє, а там же патрокло лежить коло суден, без сліз і могили. Його не забуду, поки буду живий, поки ноги ходять, в невида по смерті, де пам'ять щезає, я й там не забуду товариша мого. Співаймо ж, ми пісень, ахейські діти. Та ходім до суден із цього тягнімо. Добули ми слави, Ектора побили, що йому трояни, як Богу молились. Мовив і замислив паскуднеє діло, пробив сухі жили коло п'ят іззаду і приселив віжки, і вп'яв до теліжки, а голову буйну лишив волоктися, і став на теліжку, підняв його збрую, ударив по конях, і коні погнались. А той волочився і підіймав порох. Плуталось волосся, і голова ціла в поросі лежала. Так її судив дій. У рідному краї врагам осоромить. Голова пилилась, а бідна ямати намітку зірвала, і волосся рвала, і плакала гірко, на сина дивлячись. І заредав тяжко його старий батько, заплакало плачем і цілеє військо. Здавалося збоку, що ціла я троя вогнем запалала од верху донизу. а люди на силу старого держали, так він поривався в дарданські брами. Усіх умовляв він, по землі сталився, називав на ім'я і кожному мовив Пустіть мене милі, дайте мені милі з цього міста вийти, піти до Ахеїв. Я буду молити того людоїда. Може, він уважить, старість пошанує, бо й він має батька старого Пілія, що його на гибель згодував троянам. А мені старому натяжкає горе. Побив дітей стільки у молодім віку. Що не так я тужу за тими усіми, стільки за сим тужу. Я згину туги, та коли б умер він хоч на руках моїх, то гді б ми обоє могли хоч поплакать, і я нещасливий і мати нужденна. Отак старий плакав, плакали й міщани, а замеж троянок почала екава Для чого ж, мій сину, мені в світі жити, коли ти загинув? Ти і дні, і ночі був мені хвалою, ти усіх троянів закривав собою, і вони, як Бога, тебе поважали. Ти славою був їм, тепер смерть на тебе Тамара настала. Так вона ридала, а жінка й не знала, що до неї звістю ніхто не приходив, що по той бік брами муж її остався. Вона хустку шила в теремі високім подвійну, червону, квітки вишивала. А слугам казала на вогонь великий котел положити, готовити купіль, як прибуде Ектор із бійки додому. Не відала, бідна, що його паллада рукою Ахіла давно погубила, аж почула з башти і лемент, і крики, і сама здригнула, голку упустила і враз до служанок почала казати Ходім та побачим, що там таке сталося, що свекруха плаче, а в мене так тяжко б'ється моє серце. Аж ноги німіють. Може, лихо сталося прямовим дітям, не дай Боже, чути. А все ж мені страшно. Може, там Ахілло Ектора одрізав одного од міста і гонить по полю? А може, вже й силу в його одіймає, бо він серед війська ніколи не буде, а все попереду нікому не вступить. І мов божевільна, стерема побігла, і за нею слідом вибігли служанки. Кинулась на башту, вперед протиснулась. Стала над стіною, і, як подивилась, що він волочився, і бистрії коні його по дорозі волокли до суден. Зараз її очі покрилися тьмою, на ознак упала і духу позбулась. І впали далеко головні пов'язки, зав'язки, очіпок, плетені кісники, І тая намітка, що урода дала, Як брав її замуж Ектор Шоломенний. За дорогі дари з дому Етевона. Збілися до неї невістки, зовиці, вони її взяли, на руки підняли, і тільки до неї душа повернула, вона межи ними тяжко заридала. Нещасні ми в світі обоє родились, ти ектор в Трої, у домі Пріама, а я в своїй хтиві під лісним пілаком в домі Етевона. Він мене нещасний виростив нещасну, щоб я не родилась. Тепер ти під землю ідеш до невида, а мене кидаєш під нею вдовою у своїх будинках. Дитина маленька, що ми породили, ні тебе, мій милий, тішити не буде, ні сама втішатись. Хоч він перебуде Ахейською бійку, а все ж йому трудно буде в світі жити. Не ви його рідні заберуть чужії. Товариші діти сироту кидають, воно само ходить з заплаканим видом, піде коли в нужді до батькових близьких. Цілує одежу, цілує сорочку, то другий, із булю й подасть йому чарку, такою, щоб губи тільки промочити. А другий багатий прожене от столу, наб'є кулаками та ще й осоромить не твій, скаже батько, обідає з нами. І Астянак спіде до матері з плачем, а сидів він перше у батька на колінах і їв один мозок та тлущу овечу, а заходів спати, грою натомившись, Лягав на постелю коло своєї мамки і любенько спав він на м'якій перині. А тепер без батька натерпиться лиха. Бідний Астіанакс, себто цар троянський, бо батько один лише рятував їх стіни. Тепер його в полі край суден він частих, будуть черви їсти та собаки рвати. Голий він, а є в нас одежі немало. Всякої одежі дівчата наткали. Тепер її всю я на вогні попалю. Бо тобі не треба, ти в ній не ляжеш. Хай же буде слава в троян та троянок. Отак голосила, і жінки ридали.